Перший джазовий фестиваль у Дніпрі, тодішньому Дніпропетровську, відбувся у 1968 році. Називався «Юність». Ім'я «Джаз» на Дніпрі отримав через 19 років у 1987-му. Потім були періоди і довгої активності, і такого ж мовчання. Найбільш гучно джазували у 88-му. За 4 дні виступили музиканти з 40 міст Радянського Союзу – від Камчатки до Литви. Новітня історія фестивалю почалася в минулому році. Ім'я залишили історичне – «Джаз на Дніпрі», і навіть деякі учасники – ті самі. Зокрема, піаніст Андрій Кондаков був одного разу арт-директором фесту, тепер постійний учасник. В юному місяці квітні мер Дніпра дунув у саксофон, це жартома назвали композицію «Зрада», і всерйоз стартом другого у новітній історії міста фестивалю «Джаз на Дніпрі». Наступні 12 офіційних годин джазу розпочнуться 22 липня на Монастирському острові, а 21-го на фестивальному причалі великий вечір пірсу із секретним гостем, звісно, джазовим. Афіша, кажуть організатори, багатша цього року і кількісно, і якісно. Тож у 5 годин кожного вечора лайнап уже не вкладається. Це буде самий різний джаз, від мейнстріму до фрі-джаза, до якихось авангардних речей, ну, і вокал, і інструментал. Тобто це дуже, я серце свінгом обливається, коли вот я предвкушаю цей лайнап. Я дуже жду виступлення Дада Мароні і Бенні Гріна. Я знаю, что многие почитатели джаза специально едут в городе ради Джо Ди Франческо. И, конечно, ну, Пати Остин, это, наверное, вообще не стоит об этом даже лишний раз говорить, потому что это звезда, легенда. Вновь будет группа Шейкс. Майкл Венса просто снискал огромную любовь юной аудитории. И 22 июля выступит группа из Франции Гинго. Ну, честно говоря, люди любого возраста под нее, наверное, будут танцевать, веселиться. Это совершенно такая заводная, новая, свежая музыка. И, в общем-то, молодым людям и людям постарше, я уверена, это понравится. До речі, Майклам Венсо цього року мало не здасться. Він ще й вестиме концерти фестивалю разом зі співведучою Янікою Мирило. Радниця міського голови зауважила, що її кандидатура – дуже економний варіант. Хто говорить на 5 язиках? На ком можна зекономити? Хто була б жінка? І ще й місце, щоб доповнити міжнародну аудиторію. І кожен раз отсекалась часть, пока осталась я. На мне можно сэкономить. Я говорю на 5 языках. Люблю джаз и люблю Днепр. Знаете, пережить в украинской политике 3 года, там сценического опыта больше не надо, при всем уважении. Уже традиційно будуть 2 майстер-класи на базі Музичної академії Дніпра «Вхід вільний для всіх». І окрему роботу над помилками провели в частині трансферу до місця проведення фестивалю. Цього року передбачили і доступність для маломобільних людей, і варіанти, як добратися і по воді, і сушею. В цьому році буде 2 спеціально виділених парохода, там теплохода, які будуть возити бажаючих, так сказать, прямо с берега туда, в конец Монастырского острова, где будет проходить наш фестиваль. Кроме того, будет несколько паровозиков специальных и даже рикши. Оказывается, у нас в Днепре есть рикши, которые тоже могут возить людей по острову. Ольга Владимирова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.